Це Гаївський міст. Ще вчора тут стояв обмежувач руху для великогабаритного транспорту, а зараз лише стовп. Зранку конструкцію збив автомобіль-рефрижератор «Мерседес». На даний час підрядною організацією даний габаритний обмежувач забрано до себе на базу. Проводяться ремонтно-відновлювальні роботи, які частини можна буде використати повторно, але переважна більшість конструкції і підлягає заміні на нову. Поки що за кошт підрядника, але, наскільки мені відомо, підрядна організація буде подавати судовий позов для відшкодування завданих збитків. Ярослав Копче повідомив, що ремонт триватиме 4 дні. Проїзд цією ділянкою дороги для вантажних автомобілів заборонений. Тому управління житлово-комунального господарства звернулося до патрульної поліції забезпечити контроль за рухом великогабаритного транспорту на цей період. Управління житлово-комунального господарства підготовлено лист на патрульну поліцію із проханням щоденного контролю зі сторони патрульної поліції. Бо інакше виходу немає, аж поки не буде влаштовано назад цей обмежувач. Ми побували на Гаївському мості о 12-й годині, і патрульних там не побачили. Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини.